Карантин у Данії. Кожного дня ми дізнаємося, як переживають пандемію в різних куточках світу. Все завдяки нашим землякам, які готові розповідати про організацію карантину та настрої людей. Злата Байрачна живе у передмісті Копенгагена та працює гідом. Зараз її робота через карантин призупинена. Злата розповідає, данці також панікували, але вони намагаються долати тривожні настрої, наприклад, спеціальними акціями. Маски та одноразові рукавички складно отримати і в благополучній Данії. Значна частина людей працює віддалено, намагаються дотримуватися соціальної дистанції, а поліція обмежує доступ до деяких популярних для відвідування місць. Коли почався карантин, в країні, звичайно, почалася паніка. Люди згрібали все в супермаркетах, той самий туалетний папір, який прогримів на цілий світ. Дезінфікатори дістати можна, в принципі. Магазини зробили такі акції, або дехто пише, перший коштує, наприклад, 40 крон, а другий буде коштувати 1000. Тобто це зробили, щоб люди не згрібали все підряд. В країні дуже важко дістати маску або рукави. У мене немає ані маски, ані рукавичок. Ми буваємо тільки, наприклад, десь в лісі, де мінімум шансів зустріти інших людей, десь на пляжі. Виходити на вулицю нам можна і навіть рекомендують бувати на свіжому повітрі, але обов'язково тримати дистанцію. Тримати дистанцію в 2 метри, не підходити близько до інших людей. Нам не обов'язково носити маски, рукавички. Тим паче, що їх просто немає де купити. У мене немає ані маски, ані рукавичок, тому що я не змогла знайти в жодній аптеці або супермаркеті, їх просто немає. Станом на 13 квітня у Данії понад 6 тисяч офіційно заражених коронавірусом, 285 людей померли та 2235 одужали. А вже з 15 квітня у Данії будуть послаблювати карантин. Розпочнуть роботу дитячі садки і початкові школи за умови, якщо кількість хворих залишиться стабільною. Проте учні і викладачі повинні якомога більше перебувати на відкритому повітрі. А коли заняття проводяться у приміщенні, між всіми учасниками навчального процесу має бути більша дистанція. Першими виходять діти. Діти від 0 до 11 років, тобто це дитячі садки та школи, початкові класи. Логіка пояснюється статистикою, що діти хворіють найменше і симптоми в них найлегше. Ну і друге, як випускати батьків на роботу, якщо діти будуть вдома, тобто це нереально. Потрібно, щоб і діти десь були в той час, хто буде за ними дивитися. У мене дитині 4 роки, тож ми чекаємо від садку якоїсь інформації, як буде виглядати її день в новому житті. Написано лише, що все буде не як раніше. Є різні правила, скільки квадратних метрів буде для кожної дитини, тобто повинно бути в кожному садку, щоб діти не підходили дуже близько один до одного, вони будуть часто мити руки, тобто буде запроваджено багато нового. Також, як сказали, в кожному садку обов'язково будуть прати іграшки 2 рази на день.